День добрий. В принципі, я не дуже збирався робити таку програму, але, як мені здалося, на цьому тижні досить так скромно згадали про сторіччя жовтневої революції. Можна як завгодно ставитися до тих подій, який завгодно знак ставити. Ну, наприклад, коли я вчився, ми це називали Велика жовтнева соціалістична революція. Потім змінився час і стали говорити про жовтневий заколот, жовтневий переворот. Але, на мій погляд, з тим, що події жовтня 17-го року змінили життя і в тій колись нашій спільній країні, і, в принципі, змінили і ситуацію в світі, от, мабуть, це беззаперечно. Ми сьогодні навряд чи якісь об'єктивні речі і всі крапки розставимо, але про якісь аспекти тих подій і як вони впливають на наше сьогодення, поговоримо. Гості студії, кандидат історичних наук Віктор Савченко і кандидат історичних наук Олександр Музичка. Панове, і вам день добрий. От, знаєте, ми раніше казали революція, потім заколот, переворот. От, на ваш погляд, події жовтня 17-го, це що було в країні, революція чи державний переворот? Ну, наскільки я можу сказати, що це продовження революції, коли ми кажемо про жовтень, так? Була велика... лютнева? Ні, велика революція, ми можемо продовження сказати... Продовження якої? Лютневої революції? Ні, ні. Велика революція, яка почалася в 1905 році, це січень, 9 січня, кривава неділя. От, це початок революції, ми можемо сказати, великої, які забрали там тисячі людей і багато часу. Так? І закінчилася вона, як не дивно, в 1929 році. Це рік великого зламу. Відомий, да? Коли Сталін остаточно і сталінська оця когорта остаточно встановили так званий соціалізм. Да? Ну, який там соціалізм, ми не знаємо, там військовий, там примусовий, тоталітарний і так далі. Але от ці події, вони пов'язані, і я, аналізуючи, скажімо, лідерів анархістського руху, можу сказати, що починали лідери анархістського руху в 1905 році, в 1917 році ті ж самі лідери були, як і більшовицькі лідери. Лідери, так? Вони ті ж самі. Тобто покоління не змінювалося. І питання, які були на повістці дня, да, вони були ті ж самі. От, тому ми можемо сказати, що коли дія проводиться з одніми ті ж самими персонажами, вона єдина. Це як, да? Продовження. Єдина. І я якраз зараз написав такі дослідження, скажімо, анархійський рух, і я почав його з 1903-го і закінчив 1929 року. От ця от революція якраз накладається майже повністю, тому що в 1903 році в перший раз робітничий клас, можна сказати, підняв повстання, підняв загальний страйк, південний страйк відомий, в тому числі і в Одесі. От. І все це закінчилося в 29-му році. Революція. Вже після 29-го року ніяких страйків, революція, нічого. Все-таки, пане Олександр, ви згодні, що це революційні події? Зараз дуже популярно, в принципі, оце таке континуїтет, як кажуть науково, проводити, це давно ще один з американських професорів написав монографію на цю тему, і що такі великі пласти, да, історії, тобто взяти. Це, в принципі, має під собою певний ґрунт. Зрештою, ми знаємо, що і про українську революцію 17-го сторіччя, так тепер говорять, з 1648 року, на увазі Богдана Хмельницького, до 1676-го, тому що раніше казали 1648-54, потім до 57-го, до Богдана Хмельницького. В принципі, я кажу, я нічого поганого цього підходу немає, тому що вся історія, це є така лінія, вона, в принципі, безперервна. Тобто, єдине, що, чим би я тут не погодився, пан Віктор сказав, що до 29-го року діяли якби одні і ті ж люди. Але справа в тому, що ми знаємо, що після десь 21-22 року сформувалося таке поняття, як еміграція. Тобто дуже багато людей, які діяли і в Україні, і в Росії в ці революційні часи, вони просто емігрували, і багато з них випали з цього процесу. Тобто вже революційна еміграція. Тобто все ж таки міняється. Да. Тобто я все ж таки вважаю, що якщо ми говоримо зараз про революційні події, то в принципі непогано їх якось ще обмежити 1917-1721 роком, якщо ми говоримо про українську революцію.
Ну, якщо про російські події загалом, то там можна говорити, звичайно, інакше, тому що там раніше комуністи прийшли до влади, там були, власне, свої проблеми з білогвардійцями, але, в принципі, НЕП, 1921 рік. Але я би хотів до початку от, того, що ви сказали, чи революція, чи переворот. Да? Справа в тому, що там трохи інакше... В часі ці терміни, спочатку перше поняття, яке самі більшовики, самі комуністи вживали, це було переворот. Вони самі казали, ти навіть в 1927 році вони святкували десятиріччя перевороту жовтневого. Тобто і це було абсолютно природне, ніхто проти цього не заперечував, всі казали, то ти і Троцький той же самий, який ще був тоді на коні ще майже. Тобто тут одна концепція. І тому, в принципі, ми можемо і зараз говорити про переворот. А от чи була це революція чи контрреволюція, в історіографії і в суспільній думці різні були думки. Є же ще поняття таке, що революція жовтнева, яку потім стали називати, власне, вже в 30-х-40-х роках, вона була контрреволюцією насправді. Тому що справжню революцію вважали події 17-го року лютого. Тобто велика лютнева революція, чому справжня? Тому що вона дійсно була значно більш демократична. Що нагадують події жовтня? Вони нагадують прихід до влади професійних революціонерів, якими вони й були. Тобто на відміну від Грушевського, Винниченка, діячів українських, які були інтелігентами, вони не були професійними революціонерами. Це були абсолютно професійні революціонери, які мали там кілька ходок, так би мовити, як професійні рецидивісти, да? Тут можна порівняти. Політичні все-таки, ну, да? Скажемо, що... Вони були політичні, але і були і екси, експропріації. Вони грабували банки, як той же Сталін на Кавказі, і багато іншого. У них був досвід взяття влади, взяття в руки певних ресурсів, мобілізації, в тому числі кривавої населення, до чого не професійні революціонери, ну, вони, свідомість їх не така, вони, ну, якби все-таки уникали таку великої крові. Ленін і інші, вони відразу, приходячи до влади в 17-му році, відома ж теза Леніна про перетворення імперіалістичної війни на громадянську. Ну, це просто страшна теза, безумовно. Тобто людина чітко знала, що це викличе великий спротив населення, що це викличе великий спротив в армії, де офіцери, ну, відразу тікали на Дон, і фактично відразу сформулювався рух. І інша справа, напевно, що Ленін не очікував такого сплеску національного руху. Він загравав з національними рухами, як відомо, всередині 1917 року. Ну і напевно, він все ж таки думав, що там пролітарська свідомість запанує. Вони ще сподівалися на всесвітню революцію. Ну, як показали події, що національний рух був настільки сильний, вони так це недооцінили, що він міг за певних обставин і повалити відразу, і задушити більшовицьку владу. Але вже друге питання, чому це не сталося. Тобто я все ж таки вважаю, схиляюся, конкретно відповідаючи на ваше питання, що треба розглядати ці події жовтня скоріше як переворот, по-перше, з точки зору суто правової. Тобто це був переворот, тому що це прихід до влади професійних революціонерів, які повалили все ж таки демократично обрану Думу, тому що це тимчасовий уряд, це були депутати легітимно обраної Державної Думи, четвертої Державної Думи. А з іншого боку, в такому філософському сенсі, соціологічному, це була, скоріше, як мені здається, контрреволюція. Багато в чому. Але тому, що такі події, які змінили. Ні, та? Ну то, що змінили, і будь-яка така подія, і... безумовно. Я, то, що змінили, це вже не залежить. Це не один цар, який змінив революція, іншого, не революція. Буває, що в історії, як ми знаємо, цей рік ще 500-річчя реформації. Так от, реформація і контрреформація, вони йшли, як кажуть, поруч. Одного без одного не буває. Так само і революції, французька революція, вона була невід'ємна з контрреволюцією. Ну, це так рік і 300-річчя масонського руху всесвітнього, да? Так що я ми знаю, можемо що сказати, та, да, що роль масонства в революції, а теж велике. Да? Ще про одну річ таку загальну, вже більш... От події в Україні, 17 грудень 17-го року, в Україні були підстави для власної революції, для того, щоб, чи це було привнесено після жовтневої революції вже сюди ці революційні події, на ваш погляд? Ну, я думаю, що дійсно були підстави, і підстави це ґрунтувалися на давній, починаючи з давньої історії козацьких часів і так далі. Не дарма символи, да, революції були тризуб, там козацтво і так далі, вільне козацтво. Тобто легімітація була історична цієї революції, да, і повертання до козацьких часів, тобто повертання до княжих часів і так далі. І національна свідомість так чи інакше розвивалася на початку 20-го століття. І не треба забувати,
сказати, що після жовтневої маніфеста Миколи II почалася розвиватися український друк, українська печать. От. І так чи інакше, частина інтелігенції, а ми можемо сказати, що всюди ми бачимо переважно, як сказав пан Олександр, переважно інтелігенцію, да, на перших ролях, на першому етапі особливо, да, то інтелігенція якраз була так чи інакше забарвлена таких національних кольорах. От. І тому підстави для української революції безумовно були. Але я хочу сказати, що, на жаль, на сьогоднішній день переважна більшість істориків України, вони намагаються видати національну революцію за єдину революцію, яка коїлася в Україні. А у нас була національна соціальна революція. І соціальне питання, питання визволення соціального була на часі, було головним. І мені дуже не подобається, коли патріотам роблять, наприклад, гетьмана Скоропадського, да, великого патріота, ну, в лапках, як на мене. Да. Оце звіння одної ціпі, ми можемо сказати. Тобто, український, сам український проєкт, який закладений був в 19 сторіччі, він був суто соціальний, він був соціалістичний проєкт. Да? І в жовтні він шукав свій шанс виходити. Да, і виплеснули, от зараз історики виплеснули цього ребенка, да, дитину разом з водою. Тобто, надавши нам тільки малюночок, що люди йшли на барикади для того, щоб пани у нас були ті ж самі, але з жовто-блакитними прапорами. От, як Скоропадський. Я би все ж таки не погодився з тим, що прямо так виплеснули, тобто дослідження зараз, ну, мало революції, їх дуже багато, але саме такі серйозні ґрунтовні дослідження і дослідники, ну, теж Станіслав Кульчицький, да, тобто наш одеський історик, але який давно вже, звичайно, працює в Києві, вже київський історик, з інституцією історії, вони постійно підкреслюють, що українська революція – це, власне, не тільки національний рух український, це ми так називаємо, скоріше, всі події, які відбувалися в Україні, ну, от, з 1917 по 1721, хоча той же пан Станіслав Кульчицький недавно порівняно висунув тезу, що треба вважати закінченням української революції на 1923 рік. Ну, я все ж таки дотримуюсь персонально точки зору, що 21-й, тому що там були конкретні абсолютно події, Ризький мир і другий зимовий похід, багато там чого було такого, запровадження НЕПу, тобто, що, ну, чітко зумовлювало події. Але ми трохи не про це маємо говорити. Тут пан Віктор висловив, звичайно, дуже багато таких тез, які нас, полеміка навколо яких би нас далеко дуже би увела. От я ще не додам, і ви відповісте цікаво від вас. Да, гасло, от ленінське гасло, я би земля селянам, що ми, мало підтримку в Україні? Ми маємо говорити про абсолютно конкретні обставини. Якщо ви говорите про події кінця 1917 року, то в Україні для чого були підстави? Продовжувалася українська революція, яка почалася в лютому-березні, власне, з формуванням Центральної Ради. Яка використовувала вона події жовтня вона, для своїх? Ні, вони рахували, події що жовтня вони в своїх відразу інтересах. Центральна Рада і її прибічники сприйняли як контрреволюцію. Чому я так і сказав? Вони сприйняли це як абсолютно нелегітимний акт. А більшовики, як відомо, видали ультиматум, ультимативні вимоги до Центральної Ради. І почалася, власне, російсько-українська війна, як її зараз переважно називають, і, в принципі, правильно називають. І почався наступ на Україну. А більшовики робили абсолютно так само, як і Путін робив. Вони стали створювати, по суті, свої оці от народні так звані республіки і приходити до влади, так само робити спроби нелегітимного приходу до влади. В тому числі в Одесі, як відомо, ці всі події кінця 1917-го, початку 1918 року. В Харкові, про те, що ви, власне, запитували, вони створили там свій з'їзд. Чому в Харкові? Тому що вони там, в пролетарських цих так званих районах, мали дійсно трохи більшу підтримку, що, правда, знову ж таки, її абсолютизувати не можна. Справа в тому, що там були професійні ячейки, просто, знову ж таки, професійні, давно, які працювали, я би їх назвав, да, от, такі от професійні організації, які давно працювали серед робітників. Так? Але якщо ми під народом маємо на увазі передусім селянську масу, як тоді називали, то там якраз більшовики, як відомо, не користувалися. Ну, гасло «Земля селянам». Гасло «Земля селянам», в принципі, да, но про нього на кінець 17-го року, якщо конкретно говорити, ну, мало хто знав. Похід, да? Те, що кажуть, ні, скоріш за все, на селі користувалися, зараз я говорю, користувалися повагою більш свої атамани. І ми якраз чому і побачимо в 18-му році, в 19-му році, в 20-му, які, як Махно, розквіт, потім пішли до не тільки Махно, так же? Ні, не тільки Махно, потім... і, або був і Холодний Яр.
з іншого боку, да, які ось вони свої люди, так мовити, свої селяни, яких всі знали, свої громади, вони користувалися повагою і вони брали владу. А більшовики, як відомо, потім ці події фальсифікувалися, вони собі приписували, да, селянський рух часто. Але це було ні. Ну, з приводу Махно, це звичайно, ні, пан Віктор краще скаже. Я хочу репліка події жовтневої революції активно використовувала і Українська Центральна Рада. Я не згоден з такою реплікою, що вона не використовувала. Вона активно використовувала і поява третього універсалу цьому підтвердження. Да? Ні, ну, тобто, це тобто ми можемо сказати, ми можемо сказати, що послаблення влади в Петербурзі, Петрограді центрі, тоді, да, тоді, це дала змогу українській революції більше вийти на інший шабель. І ми можемо сказати, що в вересні, наскільки я пам'ятаю, взагалі Вінниченка хотіли арештувати, да, як керівника генерального секретаріату, тому що влада тимчасового уряду була проти автономії, проти, звісно, незалежності особливо. В Центральній Раді пішла така центробіжна система, коли Центральна Рада почала розвалюватися. Частина людей, які виступали за автономізм, вони відійшли від Центральної Ради. В частності, такий там був міністр, сільський міністр Савченко-Бєльський був такий. От наскільки я пам'ятаю, він відійшов від цього, тому що вважав, що перехід від федералізму до повної самостійності – це невірно. Потрібно було формувати загальне, передчасно єдину республіку. Але жовтневим переворотом або заколотом, да, скористалася як тимчасово скористалася як Центральна Рада, так і, наприклад, анархісти, батька Махно, той же, да, який зміг Гуляйполі створити повністю незалежну таку республіку на 15-20 тисяч населення. Сьогодні, да, країні, я розумію, коли війна, ми шукаємо героїв, говоримо про УНУПА, Бандеру, Шухєві. А от таке враження, що Грушевський, Вінниченко, та навіть згадувати Петлюра, Скоропадський, що вони не дуже сьогодні потрібні ні політикам, ні суспільству. Я от є таке сказав, враження, тому, що як зараз в Вінниці, як відомо, відкрили пам'ятник Петлюрі, перший пам'ятник, такий мається увазі поважний пам'ятник, хоча до цього були теж пам'ятники в Рівному, наприклад, був єдиний пам'ятник. Але дійсно символом того, про що ви сказали, те, що часто буваючи в Києві, проходячи по вулиці Володимирівській, бачиш пам'ятник Грушевському, але поруч з ним, от поруч буквально там через певні метри, досі висить меморіальна дошка біля будинку вчителя, де написано, там в такому-то, такому-то році, здається, 2005-му чи якомусь, було прийнято рішення, що на цьому місці буде стояти пам'ятник Петлюрі. І отак от ця табличка висить, і так цього пам'ятника і нема. Тобто, от, тобто це дійсно символ. А чому, на ваш Петлюра, погляд, ці, ну, не знаю, Петлюра, назвати... бачите, тут певна лобі, які виступає, що Петлюра є жидофобом, да, або яким людиною, погромник, яка там, погромник. Ну, да, давайте глядачам скажемо, що ми відразу отримали реакцію ізраїльські, да, та ізраїльські, громадські організації. Українські громадські організації єврейські. Та, вони які частково виступають. Те, що це ганебно, хоча ми знаємо, да, хоча проти, ми знаємо і Жаботінського заяви. Хоча це абсолютно неправда, безумовно, я мушу тут наголосити, звичайно, є в певних колах і Шептицького навіть називають там юдофобом, нацистом і все. Ну, а це вже абсолютно маразм, безумовно. Да. Ні, ну я маю на увазі такі постаті, як Шептицький. Да. А Петлюра, безумовно, це був класичний такий націонал-демократ, для якого там якісь геноциди, погроми і щось таке подібне були абсолютно неприйнятним моментом. І є багато документів, які це підтверджують. Ну, інша справа, що з міфами дуже важко боротися. І коли вже, так скажемо, ми зараз на прикладі Польщі бачимо, що є певний негативний стереотип, і вже політики починають юзати, як кажуть, використовувати по повній програмі. Але мені здається, що справа не тільки в реакції єврейської громади, що теж правда є, ну, але знову ж таки, не всі однакові. Там є, ну, там є і позиція є, держави, є, ще, є, знаєте, громадська організація. Але є дуже часто не... у нас багато малоросів, так скажемо, які просто піддані оцій ще радянській пропаганді, яка казала про Петлюру, про страшного ще націоналіста, страшного там русофоба, страшного, скажімо, ну, взагалі страшну людину, там, як зображували в такому гротескому вигляді, да, як на більшовицьких карикатурах там часів, власне, революції. Ну, і тому це і панує. Так, а чому ці люди, от Грушевський, Вінниченко, там, Петлюра, чому не потрібні? Чому бояться? Ні, не скажу, політики ідеологічно? Грушевського, да, дуже, ну, багато, бо... використовують зараз. Да. Ну, використовують, я хотів би сказати символ... словами Маяковського, да? Якщо зв'язки зажигають, значить це кому-то потрібно, нужно. Да? Якщо міфи існують, значить це потрібно. І вони, ці міфи, вони
десь знаходяться в шухлядці, да, їх виймає наша влада, да, для якогось для потреб, перформанса так? політичного. От, скажімо, така... Грушевського. Да, Грушевського виймає, показує, от у нас президент Кравчук, наприклад, а от Грушевський. Да, от у нас Кучма президент, потім виймають Махна, в Махно у нас революціонер, нам потрібна революція. Ну, хоч це потім... неправда, що да. Грушевський був президентом в сучасному сенсі цього слова. Він був, да, неправда, скорі, спікер. Да. От, потім виймають Петлюру для потреб, тобто історія у нас існує для певних потреб, як і в Росії, в принципі, як, скоріше, всі... Ну, у нас на така тоталітарна всіх, держава. Да, на, всіх, там, схожі, на всіх територіях. Я думаю, у Франції, у Сполучених Штатах теж саме. Воно знаходиться у підсвідомості людської, а потім виймається для впливу на цю свідомість, підсвідомість і так далі. І тому ми можемо сказати, що історія – це набір міфів, да? Що дійсно було, ми не можемо сказати навіть приблизно. Да? Це, ну, я б не займав таку радикальну позицію. Я тобі таку штуку це зразу не скажу. У мене є один знайомий політтехнолог, він цікаво каже, він каже, от мене там, коли запрошують, то я навколо себе, от я створюю якусь реальність, мені здається, от так правильно, так, створюю таку віртуальну реальність, і потім її втілюю. Ну, от я так знаю, і в тебе виходить. Я знаю, да? Даніла Яневський є такий історик, да? І він доказував на документах, що значить, Бендерського руху не існувало от до 42-го року, що це було там 15-12 людей, да, і так далі. Да? Тобто він намагається взяти такі креативні моменти, які показують, що дійсно, ну не те, що дійсно, він хоче це показати, да, що в основі історії лежить міф. Це 100%, ну, не те, що 100%, я теж так думаю, що в основі будь-якої історії тобто лежить не міф. Факт? Да, не факт. Міф про революцію. Ні, ну я так не думаю. Да, 17-го року, міф про революцію лютневу і так далі. В основі це міф. Цікаво, а ні. Під цього набираються потім, факти. Да. Ні, історія все ж таки це є наука, я перепрошую, я, в мене своя теза. Ну, ми, правда, знову ж таки, щоб нас не дуже далеко уводити в такі, як кажуть, дєбрі свідомості, є просто дуже різні рівні історії. Да? Так само, як і є у нас і в медицині, яка точна наука, напевно, так? У нас є і гомеопатія, у нас є дуже багато різних шарів, так би мовити. А в історії таке поняття, як історична пам'ять. От історична пам'ять, це справді це і абсолютний набір міфів. Є все ж таки історична наука. Чим історична наука відрізняється від історичної пам'яті? Що вона спирається на весь комплекс наявних документів, тобто джерел. І все ж таки ці документи і джерела, це схоже на роботу криміналіста. Більш-менш точної, як вважається, дисципліни, правда? Хоч ми знаємо, скільки людей, там 50 років він сидить, а потім виявляється, що він і не скоював цього злочину. Тобто те ж саме, історик, він як криміналіст, там Шерлок Холмс, збирає різноманітні уривки матеріалів, да, він не може відобразити абсолютно повністю ту історію, яка вона була, але він не може це зробити ще й тому, що ті люди, які жили тоді, у них були дуже різні інтереси. Дуже різні позиції, дуже різно вони відображені в джерелах. Але давайте більше до революції. Все ж таки, от тут пролунала ще теза про Скоропадського, так? Ну, до Скоропадського все ж таки я б не займав таку різку позицію, таку у пана Віктора пролунала, хоча я не є його прибічником, так, бо тут, ну, в такому громадському плані, да? Хоча мені здається, якщо поєднати з цим питанням, що ви тільки що задали, про актуалізацію постаті, то, ну, по-перше, Скоропадський явно буде актуальний в 2018 році, в 2018 році. А з іншого боку, мені здається, що політика української держави ще не зараз, в принципі, да, ні, ну, я прогнозую, що принаймні може будуть може якісь бути, книги, да. Будуть якісь конференції, будуть якісь передачі, будуть, я впевнений. Що мені здається, політика сучасної української держави, вона дуже нагадує от мені політику Скоропадського, яку він проводив. Що це мається на увазі? Це таке своєрідне поєднання, як на мене, непоєднаного. Тобто, з одного боку, він якби наближував до себе людей, які часто там ненавидили українську мову, абсолютно прямо, там казали, що українська держава не має будуватися як національна, російських емігрантів, до речі, генерал Мустафін. Да, ні, ну, да? Я не буду називати конкретних прикладів. З іншого боку, в його уряді, по суті, був Донцов, Дмитро Донцов, який був одним з засновників українського націоналізму. А він не був на Подцанцовці? І чим? Ні, ну все ж таки, ні. Він завідував інформацію, фактично, уявіть собі. Тобто, і зі Скоропадським він не особисто зустрічався, тобто він був на достатньо близьких позиціях. До речі, наш, ну, я буду, не буду вже, знову ж таки, тут нагружати інформацію, да, але просто, що тут цікаво, що той же Донцов в своїх мемуарах, він що казав?
що чому я опинився, ну, по суті, в уряді Скоропадського, що сказати. Він казав, що мені подобалась державність, то що він уособлював не соціалізм, кожен шукав щось своє, ні, він, а що він, ні в кого що він консерватизм, не вийшло, так, да? Що він консерватизм, тому що дійсно він ґрунтувався на казацьких традиціях, він був гетьманом, оці казацька державність, те, що тому ж Донцову і українським націоналістам і подальше дуже подобалось, оця традиція, як вони казали, традиція, консерватизм. Ну, але дійсно чим це закінчилося? Федерацію з небільшовицькою Росією і повстанням в 18-му році, от в Україні, мені здається, моя така точка зору, що лівацькі оці настрої запанували якраз наприкінці 18-го року. По-перше, селянське повстання, по-друге, власне, соціалісти повалили уряд Скоропадського, а директорія вже за своїми гаслами, хоча б взяти трудовий конгрес, да, назва парламенту, тобто на секундочку, що це нагадувало, тобто більшовизм. Тобто це нагадувало, оце, як, на мою думку, якраз кінець 18-19 рік, це більше нагадувало якби друге видання або перше видання українського більшовизму. Але цей український більшовизм, звичайно, не був абсолютно тотожній російському більшовизму. Але підґрунтя для нього було. Да, було ви, підґрунтя, важливо, що ви про це кажете. Вдала політика Скоропадського. Підґрунтя взагалі є, було для поширення соціалістичних ідей. Я маю лівих, на цьому плані. Лівих, да, загальних. А що такі? Ну, а далі вже використовують, да, хто більш організований. Більшовизм, то... комуністи, це були певна спільнота в спільноті, розумієте? Є лівацькі соціалістичні ідеї як дуже широкі ідеї, а ці вже, це, вони були такі інструменталісти, тобто професіонали, ну, знову практики, ж таки, да? які використовували втілили... це все і розкладали а таку от мозаїку. Ще одне, мені сподобалося. Вони використовували просто концтабори вже в 19-му ідея році. Ідея про те, що історія як набір міфів певних, да, які, от дивіться, у нас все-таки оця думка про те, що жовтень – це суцільне зло, от в народі не дуже приживається. Ми ніби тому кажемо, що це не суцільне зло. Початок. От я до цього, в принципі, це початок суцільного зла. Ми кажемо, зла, це початок, чому там, табори, да, значить, голодомор, ще якісь речі, які, ну, не зрозумілі. От сьогодні зрозуміти там появу в Росії пам'ятників Сталіну, для мене... А чому не зрозуміли? Для мене це абсолютно... Зараз поговоримо. Я, до речі, хотів сказати от пану В'ятровичу, що в цьому списку 260, мені здається, особисто, там є особистості, які ніколи не брали участь в боротьбі проти України. Це інститут нацпам'яті. Ну, да, принаймні, от матрос Железняков, да, він ніколи не воював проти Української Народної Республіки. Да, але він попав в цю когорту. Що я хотів сказати? Я хотів сказати, що дійсно революція жовтнева, вона не робилася суцільними подліцями, вона не робилася суцільними гадами, подонками і так далі. Це були певні вимоги часу, на той час. Чому? Тому що тимчасовий уряд не зміг вирішити багатьох питань. Ні питання про землю, ні питання про робітничий контроль, ні питання про мир. І вони стали заручниками своїх білих рукавичок, да, заручниками своїх вялості і так далі. І ця структура повинна була зникнути, тому що вона не могла відповісти на головні питання. А тут питання. З'явилися люди, тут які з'явилися, були готові, які, да, сказали, що ми це зробимо. Але обманули. Це інше питання, що вони обманули. Але за ними в жовтні 17-го року і на початку 18-го року пішли чесні, відкриті люди, які намагалися здобувати добро для своєї держави, для своєї нації і так далі. От що. І частина з них от це от головна шекспірівська проблема. Ми поверхово смотримо чорно-біле. У нас є драма Макбетівського рівня, да? Коли людина, чесна людина, яка хотіла, щиро хотіла свободи і для України, і для українського народу, це вона хто? Попала, зараз, хвилиночку, вона попала в цей вир боротьби, а потім вже опинилася в стані ворогів. В стані ворогів, і вона в 37-му році або в 20-му році була вже розстріляна, ця людина, або викинута, ну, і так далі. Скрипника, да? Можна навести. Ну, не тільки скрипник, це величезна кількість населення. На місцях, і да, українські оці от соціалісти, які стали основою українізації, да? І той же батько Махно. Ну, але виросли на ґрунті української і той же, да, але вони насправді підтримали жовтневий заколот. Да? Ну, чому вони підтримали? Тому що вони намагалися
намагалася все і негайно. Да? Все і негайно. Це, і рахували, що допомогою. Да, і це да, заклик такий, який більше молодого покоління. Да? Покоління, а коли ми побачимо, хто коїв революцію, да, то це люди 20-25 років. Да? І їм потрібно було негайні зміни, а не те, що нам кажуть, учредительне собрання, там якісь тимчасові уряд. Це може бути, а може не бути. А нам потрібно зараз. Да? Нам потрібно зараз переділити землю, нам потрібно зараз вигнати поміщика, нам потрібно зараз мати, похарчувати своїх дітей. І ми знаємо, революція в Одесі чому сталася? Тому що не було грошей заплатити робітникам того самого Рапіта, да? Заводу Рапіт. От і все. А тут прості, коли б не було, коли б були гроші питання, заплатити так? працівникам Рапіта, ніякої революції не було в Одесі. Перша світова війна. Ми про неї зовсім не згадали, хоч це неправильно, хоч в наступному році у нас ще ювілей закінчення Першої світової війни. Ця подія точно буде актуальна. На ваш погляд, в Європі. Тобто суспільство, зараз я договорю, суспільство було радикалізовано просто тим, що були багато людей пройшли війну. Тобто це дуже актуальне зараз актуальне питання, таке на межі соціології, політології, там, психології, філософії. Людина на війні. Тобто треба сказати, що Україна була в контексті ще і та й Росія Першої світової війни, тому що вона закінчилась тільки в листопаді 1918 року. Але ще в 19-20-му ще продовжувався ділеж світу, так мовити, поділ світу. Так що, ну, це перше, що хотів би просто до слова. Я хотів би до громадської думки і ставлення до революції. До думки, дивіться, 75, тут є 80... знову ж таки дуже цікавий такий момент. Що, як історик, професіонал, науковець, має оцінювати події. Якщо він має оцінювати їх з точки зору моралі, то, безумовно, він має сидіти, так скажемо, плакати тільки над історією, бо у нас вся історія – це переважно війни, це кров, насильство. Тобто, з цієї точки зору, ми дуже мало в історії, політичної історії передусім, можемо знайти якихось світлих постаті. Ні, є, звичайно, але навіть деякі світлі постаті були романтиками, але водночас фанатиками. А це призвело до чого? Що вони так хотіли, як колись ще з 16 століття Томас Мор, пам'ятаєте, утопія, да? Так посадити в цей свій вигаданий ними світ, що вони готові були тих, хто не хоче туди йти, просто знищити. І от мені здається, історик має якось балансувати от на цьому моральний підхід, да, до історії, але все ж таки розуміти, що наука, вона трохи відрізняється, власне, від моралізаторства якоїсь публіцистики тим, що, ну, не зовсім тільки критерії моральні тут мають бути. І це не політика, і це дуже важко, ідеологія. Да, це дуже важко. Тому, і, чесно кажучи, уникнути повністю тут якоїсь сухої оцінки без моралі просто неможливо. Тому що історик, от почитайте всі книги, в будь-якому разі, коли він доходить до висновки, він починає казати, ну от все ж таки це були криваві події, так не можна було діяти. А як можна? Ви ж не жили тоді? Суб'єктивні якісь речі починають. Я, якщо мене конкретно запитає, все ж таки, я, звичайно, стою на тій точці зору, що оця от події жовтня, по суті жовтня, треба нагадати, що 25 жовтня був прихід до влади більшовиків, комуністів, це, звичайно, зло. І я мушу тут послатися не тільки на українських вчених. Буквально недавно той же Стефан Куртуа, це знаменитий французький дослідник геноцидів комуністів, він нагадав, скільки народу, там десь 100 мільйонів нараховують, які загинули від комуністичної ідеології. І що ми оцінюємо, як ми оцінюємо будь-які події? Не по їх початку, а по їх завершенню. Я, до речі, це перегукується з тою точкою зору, що пан Савченко сказав, пан Віктор сказав на початку континуїтету цей. Тобто, якщо ми вважаємо 29-й рік, ну, а потім і 30-ті, власне, продовженням цих подій, то, значить, ми маємо і звернутися до їхнього початку. Тобто, Сталін, я вважаю, був абсолютно вірний послідовник Леніна. Він просто повторив військовий комунізм, так званий, а насправді просто тероризм, який застосовували. Абсолютно, да, у нього просто були більші важелі для цього. І тому ми бачимо масштабні репресії вже кінця 29, ну, фактично 30-х уже там років починалися все ж таки, зароджувалися в 20-х роках. І, але потім, в чому ще була роль, ви всього, по-моєму, почали, ви на початку говорили, оцих подій кінця 17-го року. Те, що вони справді, в цьому плані можна погодитися, вони вплинули на всесвіт. Тобто вони вплинули на світ, і ми бачимо цілу низку режимів, які потім повстали на основі ідеї Леніна. Так як Ленін використовує якобінський міф, оцей якобінську французьку революцію, терор оцей, так само потім і були режими достатньо складні за характером, але, звичайно, вони теж, ну, можна навести приклад Куби, да? Острів Свободи,
Але як ми знаємо чудово, там одна з найбільших галузей економіки – проституція. По повному сенсі цього слова. Тобто там, там половина свобода. Жінок заробляє, живуть в бідності страшній, але заробляють цим, і навіть їхні родичі часто їх до цього спонукають. Я мав на увазі, що воно вплинуло ще й на світ тим, що антиленінізм – це теж да, була це реакція теж, на будь-яка ті події. Будь-яка подія включає контрподії. Да, далі, от, десь хвилин-то залишається. От ті події, які 17-18 рік, сьогодні, на сьогодення наше, можна відображати, да, щось шукати, тому що ну, сьогодні теж таке бурління, да, ідеологічні якісь речі, і суспільство. От є щось спільне з тими подіями? Ми зараз знаходимося в системі певних революцій. Да? Це певні революції, вони почалися теж достатньо давно. Це і революція на Гарнеті, це і близько до революції 91-й рік, це і Україна без Кучми, це і 2004 рік. Це і сучасна революція, євро-революція. Да? Тобто ми можемо сказати, що ці події, вони йдуть до завершення. Да? Так чи інакше, ці події повинні завершитися. Вони не можуть бути безконечні, да, оці вставання на одні ті ж самі граблі. От. Тому ми можемо сказати, що розвиток історичних подій, да, розвиток історичних подій, він приведе або до знищення повністю революційного такого міфу, да, тому що Україна, опять же, хто створив Україну? Шевченко і його послідовники, можна так сказати. Це проєкт, який створювали кілька інтелігентів, які сформували ідею. Що в основі цієї ідеї була революція. В основі української ідеї були зміни. Да? І от в 17-му році перехопили цю ідею, теж значить, взяли і революцію, і в 90-х роках. Да. Рапорі, тобто да, Україна і революція – це єдина, да, єдина частина. Це чому цікаво, так? Да. Тому що і Шевченка, і всі інші, там Франко, всі, яку вони Україну бажали? Вони не, не просто назву Україну, і вони не бажали, щоб просто люди розмовляли українською мовою. Да? Ну, вони соціальної рівності. Да, вони намагалися розраховувати на Україну як на інструмент змін, тотальних змін, покращення життя, покращення соціального стану, щоб людина не відчувала приниження, що ти малорос, що ти хохол. Да? Тобто оце, це інструмент альтернатива імперії. Україна вважалася альтернативою імперії. Краще життя. І вони думали про краще життя. І Петлюра той же, Вінниченка і так далі. Да? І коли ми кажемо про інтелігента Вінниченка, він теж сидів у тюрмі кілька разів, да? І вони віддавали своє життя за це. От. Тому ми можемо сказати, що проєкт Україна – це проєкт постійних змін, постійних перетрубацій. І коли я жив деякий час за кордоном, мені казали, що от у вас там інтересне життя. Я кажу, а чому інтересно? У нас тут така стагнація, у нас така сірість. Зараз тут уже теж, але, на жаль. Але, да, але у нас ситно все таке, а у вас постійно бурліть щось таке, хтось невздоволений і так далі. От такий от точка зору. Тобто ми можемо сказати, що процес пішов і процес буде йти далі. От на мою точку зору. Ну, я би тут тільки додав, по-перше, що Френсіс Фукуяма, я думаю, Френсіс, знає, да. Він казав давно вже достатньо, дав таке пророцтво, кінець історії. Але потім він же сам, виступаючи в Америці, сказав, що я помилився. Помилився. Ну, тобто він правильно сказав. Тому він вважав, що демократія і антидемократія колись... Ну, так скажу, ця проблема пропаде, запанує скрізь демократія. Ну, я утрірую, звичайно, трохи його ідеї. Він був філософом. Філософія базується на конфлікті. Ні, але я думаю, що ну, мої прогнози, далеко не тільки мої, вони трохи більш песимістичні, тому що ми бачимо, що в світі мало того, що там не панує демократія і все, то все більше наростає конфліктність. І є прогнози і про Третю світову війну, ядерну і, можливо, останню. Тобто, на жаль, так. З приводу України, Україна в цьому плані буде займати важливе місце в цих процесах, але складність нашого становища полягає, безумовно, в тому, що ми маємо вирішити відразу кілька проблем, які абсолютно не завершені кожна. Це як держава. Це націотворення, тому що у нас і з цим не все гаразд. З формуванням української національної ідеї, з її реалізацією, навіть я б сказав,
У нас проблема соціально-економічна величезна. І у нас ще не вирішені проблеми з сусідами. Фактично, жодним нашим сусідам, що зараз і прирізали, знаєте, хвороба колись прирізається, у нас не вирішено, і навіть те примирення, адвокат Польща, да, України, воно, як виявилось, просто блефом, тому що і до речі, і повною помилкою виявилося те, що нам постійно розповідали, що національна проблема, там мовна проблема, історичні пам'яті, це тільки у вас актуально, да, в Україні. Мовляв, скрізь вони вирішили. Ми бачимо, що вже навіть в США на півдні є проблема пам'ятників, ну, да, федералам. Навіть там, де вважалося, що, ну, і нам постійно їх ставили в приклад. Що, мовляв, дивіться, у них там все вже повне примирення, стоять пам'ятники всім. Я думаю, що ці проблеми просто не можуть вирішитись, тому що людина – це дуже складний організм, і у неї є свідомість, яка дуже складна за своїм... Іноді здається, за що таке, як історія, вчить, що нічому не вчить, так, так і людина. Але я би хотів ще й завершити тим, що, звичайно, оцінки завжди будуть різні цих подій, про які ми говоримо в тому числі. Ну, моя думка, ще раз повторюю, що революції бувають різні. Бувають революції як самитові, бувають революції безкровні, тому що це, якщо сказати, що це зміни. Та революція, про яку ми говорили зараз, да, це були зміни. Але ці зміни були кривавими, ціна цих змін була величезна, тобто це мільйони людей. І в такому плані, звичайно, оцінка має бути тільки негативна. Шукати, да, ми можемо там деякі моменти, але треба ще сказати, що має бути український погляд на історію. Оцінка цих подій для Росії, для України, вона не однакова, тому що в Україні є дуже ще величезна специфіка цих подій. Цього відштовхнусь, вже майже. Це окрема тема розмови. А наскільки ви сьогодні від тієї парадигми радянського мислення, в якому, ну, ми з Віктором більше, ви, мабуть, менше виховувалися і так далі. От історична наука, наскільки від цього пішла контексту? Чи ми ще вона змінила тільки певні вектори, але підходи і методологію практично залишила. Практично залишила. І знову поділ на чорне і біле. От, як було в радянські часи, на мій погляд. Друг, да? Ворог, да, і хто знову, не з нами, той проти нас. Актуалізація тільки тем, які потрібні, і знову замовчування тем, які не потрібні, і викидування частини взагалі історичного досвіду. Да, якщо воно на сьогодні не працює, ну, да, ну, якщо наприклад, нам це той же Ланжерон, Дерішельє, Дерібас, вони взагалі вважаються, ну, чимось зайвим, да, в історичному ми ще не знаємо, куди їх. І ще є став символом євроінтеграції. Я кажу не одеський, а на загальноукраїнському, да, тлі. Тобто 19 сторіччя взагалі вони розглядають як якийсь час, втрачений час, ще якийсь втрачений час. Тобто такий підхід дуже примітивний. Примітивна наука от на сьогоднішній день. Тобто ми отримали 73 роки, от пан Олександр казав, що у нас історія розвивалася. 73 роки, як вона розвивалася? Вона розвивалася під впливом ідеології, тільки так. Зараз трошки ідеологічні вектори змінилися, але історики намагаються обслуговувати нову владу. Але історія, вона завжди буде, безумовно, пов'язана з ідеологією. Це абсолютно неправильний підхід, як мені здається, коли кажуть, що можлива якась об'єктивна суперісторія, відірвана абсолютно без інших сфер. Я же не кажу, що ми всі... вона існує така. Але ж є наука. Продовження політики. Я би застерігав від занадто чорного зображення сучасної історіографічної ситуації, як дехто може подумати. У нас якраз, чим ми відрізняємося від Росії радикально, що, дивіться, нещодавно історика Олександрова, це спеціаліста по власівському руху, позбавила російська академія докторської ступені за його дисертацію про рух Власова. От у нас таке, ну, мені здається, абсолютно неможливо уявити навіть, якоїсь такої дійсно репресії стосовно істориків. У нас все ж таки ситуація краще в тому сенсі, що ми можемо говорити на різні теми, писати, і потік літератури історичної, варто от просто зайти з погляду на те, що можна різні погляди, зону. Я б з вами теж... Ну, ми вже захистився, так. Да, вже... Він захистився. Ну, у нас могли б віддати такому. Ми вже завершуємо, людини, давайте такі, на цьому... Ну, людині, яка б висувала свою точку зору... Яка б не співпадала... Яка б не співпадала політичною... І от тоді я не дуже, може, до нашої програми, але тоді от цією цитатою і завершу. Це Олександр Ройтбурт, значить, в своєму блогі. Усі, хто вважає, що можна придумати правильну історію і прогнути під неї і своїх, і сусідів, не враховують, що у царства, розділеного в собі, є шанс розвалитися. Так у суперкнизі написано. Спасибі вам, спасибі глядачам, які були з нами, і до зустрічі. Це така ремарка, так? Професійний.